Таку гуманітарну допомогу передав один із благодійних фондів України разом з представниками бізнесу. Ці біобокси дозволять здійснювати первинне транспортування осіб з підозрою на зараження COVID-19 і забезпечать достатній рівень захисту для лікарів, що працюють з такими пацієнтами. Такі біобокси використовуються для транспортування хворих на великі відстані, зазначив директор обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Костянтин Малашенко. Довжина такого боксу – 170 сантиметрів. Сюди заходить кисень і цю капсулу. І вони. Оце зроблено, щоб можна було, щоб була маніпуляція. Кисень є великий балон, 10-літровий балон. А що, яка форма? Стаціонарний балон. Тут большой балон. Большой балон, високий. Лікарні, які визначені в області, вони розташовані на великій відстані. Якщо потрібно транспортувати хворого в реанімаційне відділення обласної інфекційної лікарні або міжлікарняне перевезення, то той бокс є незамінимий, бо він є обладнаний киснем, і пацієнт, знаходячись внутрі цього бокса, благодаря цим фільтрам, він менш виділяє в окружаючу атмосферу частички вірусу, і благодаря цьому пацієнт не заражає нашу бригаду. Загалом в Україну надійшло 10 таких біобоксів. Сьогодні це стосується насамперед лікарів, які працюють на швидкій допомозі, бо вони, як ми самі з вами розуміємо, знаходяться на передовій на сьогоднішній день. Це захистить лікарів від хворих, які будуть вони доставляти. Закуплені бокси китайського виробництва, але в Україні почали виготовляти подібні, зазначив Костянтин Малашенко. Чоловік каже, ціна одного такого сягає декількох тисяч доларів. Це є гуманітарною допомогою фонду. Але навіть зараз на прикладі цього боксу є вітчизняна розробка кременчуцького виробництва, яке зараз тестується в Полтавському центрі медицини катастроф. І я думаю, що спільними усиллями гуманітарної допомоги та власного виробництва ми зможемо дооснастити наші бригади отаким от обладнанням. Ми намагаємося доставляти те обладнання, яке необхідне. Ми вже доставляли обладнання для вентиляції легень, тести тощо. Ми і далі будемо допомагати медикам. Маргарита Галіч, новини на Суспільному, Запоріжжя.